Не знаю, друзі, чи ви колись бачили поїзд тут в Канаді, але поїзди в Канаді можуть тягнути дуже і дуже багато вантажу. Як бачите, дуже багато контейнерів, всі ці контейнери подвійно поскладені, і поїзд може тягнути величезну вагу позаду себе. І цей поїзд, що цікаво, що він їде через міст, який йде через North Saskatchewan River, тобто Saskatchewan річку, яка тече через Едмонтон, і вон туди їде аж на Saskatchewan, везе товар. Просто з Ванкувера. Дуже цікаво, думав, вам покажу, бо ви ніколи такого ще, можливо, не бачили, де, хто живе в Україні, що поїзди так багато можуть тягнути вантажу ззаду себе. Але тут гарне повітря, дорогі мої друзі. Ну, прекрасний сьогодні день, ще один прекрасний день і нагода порозмовляти та поспілкуватися з моєю прекрасною аудиторією. Постійно, коли бачу всі коментарі, коли люди пишуть, підтримують, це так приємно, це так надихає, це так важливо. І деколи аж, знаєте, серце кров'ю переливається, бо я розумію, що в нас є надія, в нас є хороші люди, в нас є хороша країна і хороше майбутнє, тому що підтримувати українське потрібно. І тому я поширюю і допомагаю поширювати збір на прилад для нічного бачення для хлопців ЗСУ. Якщо ви можете, задонатьте пару копійок. Повірте, це допомагає. З кожної тисячі переглядів завжди хтось задонатить. Якщо не можете або вже задонатили, безмежно вам дякую. Просто залишіть подобайку, це дуже легко. Та поширте це відео серед своїх друзів, щоб побільше людей могли натрапити на нього. Бо підтримувати Україну і українців фінансово – це добре, а морально – теж дуже важливо. І коли ми всі можемо разом єднатися, триматися купи і саме головне – навчитися поважати один одного, тоді в нас буде дуже класне і хороше майбутнє. Я хочу подякувати багатьом людям. Пару тисяч нових підписників підписалося на мій канал буквально за минулий тиждень. Я просто феноменально вам вдячний. Ви навіть не можете уявити, як це мотивує, як це показує, що я на правильному шляху, як це показує, що ви цінуєте мою працю, розуміючи, що ця праця не є легка, і таким чином я зі свого боку підтримую вас, а ви зі свого боку підтримуєте мене. Тому дуже вам безмежно вдячний. Внесок українських біженців в Європі дійсно зацінили. І українські біженці – це працьовиті люди, хороші люди, які не хочуть сидіти на шиї в когось іншого. Вони хочуть, щоб їм дали можливість. І як дають українським біженцям можливість, відкривають двері, дають можливість працювати, більшості українських біженців будуть працювати, будуть допомагати. І Чехія визнала, що українські біженці додали 120 мільйонів євро в бюджет Чехії. Ви просто собі уявіть, тільки одна Чехія. Німеччина визнала те, що українські біженці дуже важливі для Німеччини, для розвитку Німеччини. Польща. Дуже сильно визнала, що українські біженці не те, що потрібні та важливі, а абсолютно важливі для того, щоб економіка Польщі рухалась вперед. І українці дійсно така велика сила, що вони роблять велику різницю в економіці Польщі. І я до чого веду це все? Що багато людей наговорюють на українських біженців, що там українські біженці сидять на соцвиплатах, нічим не займаються. Так, звісно, є і такі люди. Так, як і в кожній нації. Так, як і в кожній нації є люди, які ліниві, які не є хороші, але тільки Бог може судити людей. Не я, не ви. І в загальному, якщо дивитися на картинку, українські біженці, вони привабливі для любої європейської країни, бо переважно українські біженці, вони не створюють багато криміналу, українські біженці працюють, українські біженці вчать культури дітей своїх, тої країни, в якій вони знаходяться. І зараз в Польщі просто починається величезна паніка. Я залишу посилання до цієї статті і до багато інших статтів. Всюди зараз в інтернеті кишить тим, що українські біженці покидають Польщу, що українські біженці не хочуть працювати, що українським біженцям надоїло, що до них негарно відносяться в Польщі. І справді, поляки хороші люди, деякі з них хороші, більшості з них хороші, вони допомогли, допомагають українцям, але українці покидають Польщу великими цифрами. І дефіцит до такої степені починає вдаряти, що в наступні
пару місяців, наступний рік буде просто дуже великий та величезний удар по економіці Польщі, тому що українці вже не хочуть так працювати. Українцям надоїло працювати за копійки. Якщо колись в Польщу було не так складно потрапити, і українці переважно їхали в Польщу, бо було багато позитивних причин, чому вони туди їхали. Перша причина – це близько, це сусідня країна, мова, яку більшості українців розуміють та можуть спілкуватися нею, та також легко влаштуватися на роботу, тому що в Польщі маса роботи за копійки. Якщо ви дійсно хочете працювати за копійки, ви завжди знайдете роботу. І зараз дійсно такий дефіцит став з українцями, що українців просто не вистачає, і поляки конкретно навіть вже продовжують тимчасовий захист, продовжують соцвиплати, пробують абсолютно любим методом залишити українців, зацікавити українців, щоб вони продовжували працювати в тій країні. Ви собі просто уявіть, що навіть колись все було набагато легше, колись поляки могли вибирати абсолютно з українців, кого брати, кого не брати. А тепер поляки будуть раді, якщо знайдуть українця, який приїде на їхню ферму чи на якийсь інший склад працювати. Бо більшості українців тепер покидають Польщу, бо вони мають багато можливостей. Тимчасовий захист в Європі відкритий ще до 2025 року. Українці в інших європейських країнах набагато більше платять, набагато більше є кращих соцвиплат, умови. І повірте мені, багато українців вже хочуть щось нового, якихось нових починань в своєму житті. І Польща справді не є такий вже ідеальний варіант, і в Польщі багато українців ще залишилося. Польща не дуже так останнім часом до нас віднеслася з тим зерном, що відбулася ця ситуація. Багато проблем створилося між українцями і поляками, і Польща зараз дуже сильно вже просить, щоб українці залишалися, і фактично робить все, абсолютно все, що вони можуть зробити, щоб заставити українців знову полюбити Польщу як другу батьківщину, як батьківщину, де можна заробляти гроші. Кількість українців зменшується в Польщі по декілька причин. Зрозумійте мене правильно, не тільки є одна причина, що всі українці відмовляються працювати в Польщі за того, що польські фермери розсипали наше дорогоцінне зерно. Це одна з причин. Друга причина – це те, що дуже багато українців, молодих хлопців захищають Україну на фронті, які колись працювали в Польщі. Це вже зменшує цифри і можливість вибирати. Та також багато українців, українцям надоїло працювати на низькокваліфікованих роботах за малу зарплату, збирати клубніку, збирати спаржу, працювати на складах, прибиральниками. Люди побачили, що є можливість, і люди ризикують. І більшості моментів, коли вони ризикують, в них є і появляються нові можливості, новий потенціал, щоб принаймні заробити якусь додаткову копійку та побачити світ і відчути, і порівняти, чи справді там добре жити, чи не добре жити. Бо в Польщі жити непогано, але не для всіх Польща і не всім Польща підходить. Тому, друзі, хто старанно працює, хто підтримує Україну за кордоном, хто не позорить Україну за кордоном, ви всі є дуже молодці, тому що це видно, світ це бачить і про це говорить. Про це пишуть не тільки в українських газетах, про це пишуть в англомовних газетах, в світових газетах. І це приємно, коли українці представляють Україну з найкращого боку. Тому що пам'ятайте про це, що ви є резюме країни. Українець з паспортом чи без паспорта, чи серцем, він є резюме своєї країни, він себе представляє, і більшості людей, можливо, нічого вам і в очі не скажуть 90% часу, але люди роблять свій аналіз. Люди аналізують і потім розповідають своїм друзям. І від того, від поганих ситуацій починається погане відношення до українців. А коли є більше позитивного, ніж негативного, то бачите, люди нас поважають і люблять. І це приємно. Тому хто представляє Україну з хорошого боку, ви це самі знаєте. Продовжуйте це. Нам це зараз потрібно, як ніколи. Я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, інформативний, позитивний. А вам бажаю здоров'я та міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.